На березі Тясмина в зручній локації міського пляжу зустрілись юні веслувальники, щоб визначити кращих з кращих. Відбувся відкритий чемпіонат ДЮСШ «Олімп» з веслування на байдарках і канує, присвячений пам'яті Людмили Даниленко. Ця тренер свого часу зробила великий внесок у розвиток веслувального спорту Черкащини. Організаторами змагань виступили керівництво спортшколи та управління освіти, молоді та спорту Смілянської міськради. Підтримати учасників приїхав міський голова Сергій Ананко. Радий всіх вітати на цих змаганнях. Бажаю всім перемоги. Звичайно, переможе найсильніший. Дякую організаторам за прекрасний захід, який ми щорічно проводимо у місті. І сьогодні бажаю, щоб всі перемогли по достоїнству і зайняли призові місця. Ну і, звичайно, дякуємо невпинно силам оборони нашої країни, Збройним силам України. Слава Україні! Героям слава! На одній воді у Смілі зібрались майже 70 учасників. Переважна більшість – вихованці відділення веслування ДЮСШ «Олімп». Прибули і спортсмени Черкаської ДЮСШ з веслуванням. Змагались юнаки і дівчата 2010-11 років народження, 2012-13 років народження та 2014 років народження і молодші. Це важливий захід у спортивному житті Сміли. Він є щорічним. Змагання проходять у трьох вікових категоріях. Конкуренція, як завжди, була великою, а боротьба напруженою. Хлопці і дівчата долали необхідні дистанції 200-500 метрів одиночно та парно. Для дітей нині дуже важливо відволікатись від тривожних думок, а спортсмени це роблять, віддаючись наповну на тренуваннях та займаючись улюбленим заняттям. Хто показав кращий результат, нагороджені медалями і грамотами. Ті, хто цьогоріч не піднялись на переможний п'єдестал, тепер мають ще більшу мотивацію до наполегливих тренувань. Медалі та грамоти вручали представники міської влади Сміли. Основна мета подібних змагань – популяризація здорового способу життя серед дітей та молоді. Незабаром розпочнеться новий навчальний рік. Спортшкола теж відкриває свої двері для нових вихованців.